Вітаю, друзі, у сьогоднішній «Останні краплі». Сьогодні ми поговоримо з вами, чи діє в нас в Україні закон про очищення влади. І чому є в нас в державі недоторкана каста певних посадовців, на яких не впливають ці обмеження. Перейдемо, шановні, до міцної касти недоторканих високопосадовців, будь-які витівки яких досі сходять їм з рук та їхнє політичне обличчя, наче з гуся вода. У черговий раз, заплямовуючи брудом омрійні та вистраждані сподівання наших громадян на добропорядність урядовців, які мають правити Україну за законом та справедливістю. Давайте гуртом розберемося, як закон та справедливість досі оминають одних урядовців, справно караючи інших. Як і ви, мабуть, я був щиро вражений, можна навіть сказати, приголомшений по-справжньому миттєвою та блискавичною реакцією Кабінету міністрів України та його очільника, усіма нами шанованого прем'єр-міністра Шмигаля Дениса Анатолійовича, на оприлюднену у ЗМІ інформацію про порушення правил дорожнього руху заступником міністра з питань стратегічних галузей та промисловості України. Такого пана немілостивого. За інформацією з перших джерел, цей горе-урядовець хильнув чарку, а скоріше пляшку, та сів за кермо, наражаючи себе та оточуючих на реальну небезпеку. Але був слушно та своєчасно спійманий на гарячому працівниками Національної поліції України. З п'яного водія вбачалося, що урядовці – це якась каста недоторканих, яким дозволено вчиняти правопорушення, і даремно. Поліцейські його цього високоповажного порушника потурбували. Далі вщент розпіар на це позачергове засідання уряду з одного цього єдиного питання. Палкі гучні промови і як маківка на весільному торті звільнено другорядного посадовця на довгоочікувану догоду усім бажаючим. Я кажу другорядного, бо не міністр все ж таки, а лишень четвертий заступник одіозного міністра Олега Уруського, якому навіть не погрозили пальчиком за відсутність дисципліни у керівному складі міністерства та неспроможність контролювати непереборну тягу свого найближчого оточення до зеленого змія. До речі, якось невідомим залишилося, з ким саме пан немилостивий закладав тоді. Чи не було це в урядовій будівлі? Відомостей. Чи проводилися за даним фактом об'єктивні та всебічні дисциплінарне провадження та службова перевірка? У міністерстві чомусь не оприлюднено. Але я з вашого дозволу спробую дізнатися про це. Я хочу присвятити цьому питанню окрему розмову. Більше ніж півроку я з притаманним мені терпінням та увагою послідовно намагаюся дочекатися також належної реакції уряду та його очільника пана Шмигаля у вигляді неупередженого розслідування протиправної, неетичної та недозволеної для вищого корпусу держслужбовців поведінки голови Державної податкової служби України Любченка Олексія Миколайовича під час резонансної дорожньо-транспортної пригоди, що мала місце 3 липня 2020 року в місті Києві, напередодні вулиць Велика Васильківська та Федорова, та оприлюднення результатів такого розслідування. Тоді, згідно численних, навіть набридливих, деталізованих, я підкреслюю, деталізованих відеоматеріалів та публікацій, було викрито документально зафіксовано факти використання у службовій діяльності очільника податкового відомства України автомобілів преміум-класу, таких як Toyota Land Cruiser 200 та Mercedes, що належить, до речі, підконтрольним органу податкового контролю платникам податків. Зокрема, це є ПрАТ «Украгрохімхолдинг» з використанням сфальшованих державних номерних знаків, тобто в умовах очевидного та реального конфлікту інтересів та грубого порушення законодавства про державну службу. Мені відомо з перших джерел, що прем'єр Шмигаль доручив же ж профільним міністерствам фінансів та внутрішніх справ, Національному агентству з питань державної служби, Національному агентству з питань запобігання корупції та Державній податковій службі України організувати принципове розслідування обставин цієї ганебної події. Невідомо лише, чому за наявності очевидних підстав не було видано розпорядження про порушення щодо Любченка Олексія дисциплінарного провадження. У будь-якому разі
дорученням Шмигаля виконавцями було благополучно знехтувано. Нез'ясованими залишаються умови використання у службовий час високовартісних приватних транспортних засобів класу люкс. Головою Державної податкової служби України паном Любченком. За наявності цього ж службового транспорту на балансі центрального органу виконавчої влади. А також зв'язку такого використання із посадової діяльності Любченка Олексія Миколайовича як державного службовця. Отже, давайте, шановні, разом з вами гуртом вимагати в межах компетенції прем'єр-міністра України порушити дисциплінарне провадження стосовно державного службовця вищого корпусу державної служби категорії А голови Державної податкової служби України Любченка Олексія Миколайовича за наведеними фактами порушень закону. Вимагати у межах компетенції Національної поліції України нарешті порушити провадження у справах про адміністративні правопорушення за частину 6 статті 121 Кодексу про адміністративне правопорушення стосовно водіїв зазначених вище автомобілів Toyota Land Cruiser, Mercedes, Toyota Camry та Volkswagen Passat за фактами їх використання без номерних знаків або з номерними знаками, що не належать кожному з вказаних транспортних засобів, без державної реєстрації, з відома або за вказівкою голови Державної податкової служби України Любченка Олексія Миколайовича. Я не знаю, навіщо шановному прем'єр-міністру України Шмигалю Денису Анатолійовичу покривати зашквареного високопосадовця Любченка. Адже, як каже народна мудрість, шахраєві та злодію честь по розбору. Але я б не піднімав, шановні би, питання про скоєне ДТП паном Любченко, якби він не був би головою Державної податкової служби України. А знаєте, він не має права очолювати Державну податкову службу. Відповідно до закону України про очищення влади, Любченко підпадає під дію закону про люстрацію. Його незаконно Кабмін призначив. Мені стало відомо, що Державне бюро розслідувань розпочало досудове розслідування за заявою народного депутата Володіної Дарії щодо неправомірних дій директора департаменту персоналу Державної фіскальної служби України Пригаровського та екс-голови Державної фіскальної служби України Насірова Романа Михайловича та голови Державної податкової служби України Олексія Любченка. Ці відомості внесені в Єдиний державний реєстр досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частину 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Цю помилку має виправити теперішній голова Державної фіскальної служби України Вадим Мельник. Надіслано звернення на пана Мельника щодо скасування цієї ж довідки, яку незаконно, про що я вище говорив, видав Пригаровський разом з Насіровим. І голова Державної фіскальної служби, теперішній, Вадим Мельник, спочатку вирішив скористатись цим шансом і дав зрозуміти, що доля Любченка в його руках. Тим самим він увійшов в схематоз конвертаційних центрів під дахуванням цього ж зашквареного пана Любченка. Але щось, шановні, пішло не так у їхніх бізнесових стосунках. Чи то зони впливу не поділили, чи гроші від дахування схематозу конвертаційних центрів. І ось наступив час, і 12 днів тому пан Мельник скасував так звану люстраційну довідку по Любченку. І матеріали справи передав у Державне бюро розслідувань. Виходить так, що в Любченку все, кінець, завели кримінальну справу. І він має бути негайно відсторонений від посади Кабінету міністрів України. Але, шановні, Кабмін жодним чином не відреагував, а навіть більше – оголосив конкурс на голову Державної податкової служби України. Йдемо далі. 16 березня цього ж року Міністерство юстиції дає такого листа, що дійсно голова Державної податкової служби України, пан Любченко, не мав права займати цю посаду до жовтня 2024 року, так як, шановні, люстрований. Але через тиждень корупціонери та зацікавлені особи, зрозумівши, що Любченко вже не має права брати участь в цьому конкурсі, купили нову довідку Міністерства юстиції, що, виявляється, попередній лист від 16 березня треба скасувати. Але архіви, шановні, не горять. Про цей лист, що Любченко не люстрований, переможно написав себе на сторінці у Фейсбуку народний депутат, голова Комітету з питань фінансів, податкової і митної політики Верховної Ради Данило Гетьманцев. У Гетьманцева, мабуть, є свої плани на Любченка,
І останній подався на цей конкурс. А по цьому конкурсу я навіть не можу назвати його конкурсом. Зараз пройдемося. 18 березня цього ж року Національне агентство з питань державної служби оприлюднило перелік кандидатів, допущених до участі в конкурсі на посаду голови Державної податкової служби України. За даними цього ж агентства, до участі в конкурсі допустили 9 кандидатів. Серед них – чинний голова Державної податкової служби України Олексій Любченко, екс-керівник Офісу великих платників податків Державної фіскальної служби України Євген Бамбізов, колишній заступник міністра фінансів, генеральний директор ПАТ «Українська фінансова житлова компанія» Василь Шкуратов, чинні заступники голови Державної податкової служби – це є Наталія Рубан і Євген Олейніков, екс-керівник Головного управління Державної фіскальної служби в Києві Дмитро Зенін, екс-начальник Київського відділення Фонду державного майна Олександр Кучеренко, співробітник Головного управління Державної податкової служби України в Закарпатській області Симчера, співробітник «Укртрансгазу» В'ячеслав Федоров. Крім цього, агентство оголосило конкурси на першого заступника та заступника голови Державної податкової служби України. Що ж ми бачимо? В конкурсі беруть участь люстрований і не притягнений до дисциплінарної відповідальності Любченко і його фунти з центрального апарату. Ми прекрасно розуміємо, що вони пляшуть під Любченка. Гетьманцев і голова агентства з держслужби Алюшина роблять дурнів з українців і не тільки. Народні ж депутати з фракції «Слуга народу» у Верховній Раді обурені кандидатами та конкурсом на голову Державної податкової служби України. Цей конкурс вже має відбутися цього понеділка. Гетьманцев через свій особистий комерційний інтерес протягує люстрованого корупціонера Любченка. Татаров протягує не менш одіозного Кучеренка. Махровий корупціонер Бамбізов також подався. Шановні, що ж відбувається? Де передвиборчі обіцянки? Щодо Гетьманцева, то він, як голова цього профільного комітету, відкрито плює на закон України про чишення влади. Намалював через Мін'юст якогось листа, що його гаманець Любченко не люстрований. Гетьманцеву начхати на думку колег з фракції його комітет. Йому начхати, що він такими діями підставляє президента, а народ же ж спостерігає. І слово, шановні, своє дасть на виборах. Я б на місці народних депутатів відкрито б звернувся до президента із заявою щодо політичної корупції голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради Данила Гетьманцева. Останнє слово має бути за головою Агенції з питань державної служби Алюшиною. Вона повинна порушити дисциплінарне провадження по Олексію Любченку та не допустити його до подальшої участі в конкурсі. Також слово буде за Державним бюром розслідувань і судом. Це не конкурс, це корупційний драмгурток імені Гетьманцева і Алюшини. Звертаю увагу пана президента. Шановний Володимир Олександрович, пора втрутитись. Це корупція, а саме політична корупція в особі голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики пана Гетьманцева. Я буду пильно спостерігати та висвітлювати вам діяльність цього корупційного тандему Любченко та Алюшина. До зустрічі!